вентилятори прихованого монтажу дуже класної якості, пластикові, чорні, білі, сірі. Є для маленьких приміщень до 4,5 квадратів соточка, безшумні. І є для більших приміщень до 8 квадратів 125-ка. Отак вони виглядають. Дуже якісний 90-й кут, потужні магніти, магніти на цій планочці і магніти тут для регулювання. Дуже класний еластичний клей і 3D-друк, бачите, навіть коли гнеш його, він не ламається. В наявності будь-який колір, будь-якій кількості. Звертайтеся, друзі, за цими класними, ефективними новими рішеннями для вашої ванної кімнати.